РЦТК Flat Mop – комплект для вологого прибирання вашої оселі. Підходить для будь-якого типу підлогового покриття. У наборі – відро, телескопічна ручка, яку потрібно зібрати, дві насадки та оборотний тримач. Швабра збирається швидко та легко. Моп одягається на нерухому частину оборотного тримача і надійно фіксується за допомогою липучок. Насадка складається з трьох шарів. М'якої мікрофібри, що добре миє підлогу без розводів, абсорбуючої губки, що поглинає вологу, та основи з водозахисної тканини. Довжина насадки – 405 мм, ширина – 111 мм. За необхідності її можна прати у пральній машині. Ручка швабри з підвісною петлею. Тримач швабри з поворотним на 360 градусів механізмом та сталевим осердям для маневреності під час прибирання. Прогумованими бортами, щоб підлога була чистою, та спеціальними отворами для кріплення одноразових рушників. Відро комплекту з двома відсіками. Перший для миття мопа, другий з системою автоматичного відчиму надлишкової води. Кожен відсік має свій окремий злив. Комплект виготовлений з високоякісних матеріалів і, що найголовніше, під час прибирання руки залишаються сухими та чистими.